Вітаємо, друзі! Ви дивитесь єдине прямоефірне ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» у студії Ірина Прокопишин. Незважаючи на те, що файноронківська команда продовжує працювати в карантинному режимі, ми, тим не менше, продовжуємо обговорювати актуальні та важливі теми для краян. Сьогодні поговоримо про те, як же ж карантинні обмеження вплинули на ринок нерухомості. Детальніше у цьому питанні нам допоможе розібратися гість нашої студії. До нас сьогодні завітав директор агенції нерухомості «Яворина» Анатолій Венгринович. Вітаю вас. Вітаю. Рада вас бачити у нашій студії. І в першу чергу хочеться дізнатися про те, як же ж розвивався ринок нерухомості до карантину і чи є вже якісь певні суттєві зміни, власне, на що вплинув карантин? Ну, якщо дійсно вернутися трішки в минуле, то хочу сказати, що ринок нерухомості після довгих років кризи, а ми знаємо, що це було 2008 рік і 2014 рік, останні роки ринок нерухомості все-таки показував ріст. Тобто активність росла, попит збільшував, і, звичайно, в свою чергу було і не різка, але помірна ситуація щодо зростання цін. Якщо брати 2019 рік, то це можна було особливо побачити, навіть в кінці року, коли зміцніла гривня, це ще більше підігріло ринок вторинної нерухомості. І таким чином ми ввійшли в 2020 рік, який показав, що ситуація продовжилась. Звичайно, що треба десь не зважати на січень місяць, коли в нас йдуть різдвяні свята, але лютий, початок березень все-таки продовжував показувати активність на ринку нерухомості. У зв'язку з відомою ситуацією в 2020 році, в березні місяці, було введено карантин, і, звичайно, що це попливало дуже суттєво на ринок нерухомості. Найперше це відобразилося на ринку подобової оренди, тому що все-таки цей сегмент ринку зреагував найпершим. Фактично можна сказати, що за 47 днів, які пройшли вже від початку карантину, на початку це було фактично така ситуація, що можна говорити, що ринок цей вмер. Тобто не було трансакцій, не відбувалося діяльності, активності на цьому ринку. І власники нерухомості, власники квартир почали задумовуватися над тим, щоб все-таки переводити цю подобову оренду в сегмент щомісячної оренди. Звичайно, це збільшило попит і, звичайно, що десь відобразилося на цінах квартир, мається на увазі щодо бової помісячної, щомісячної оренди. І тому, в свою чергу, це може привести ще до того, що навіть в такій ситуації, коли вже власника, а все-таки це ми розуміємо, що це була дохідна нерухомість, тобто власники здавали для того, щоб отримати дохід, у зв'язку з тим, що, можливо, ціни все-таки зменшились чи будуть зменшуватися, і це в свою чергу може привести до того, що ці квартири можуть появитися на ринку вторинної нерухомості вже в сегменті продажу. Це створить пропозицію велику і, звичайно, що десь і відкоригує щодо ціни. Але в загальному хочу сказати, так як я все-таки почав з ринку сегменту ринку подобової оренди, в загальному про ринок нерухомості можна сказати якраз в цей час карантинний, можна сказати про те, що великих змін щодо зміни ціни не відбулося. Зараз є пауза, тобто зараз є дуже суттєве падіння активності на ринку нерухомості. Тобто можна сказати, тому що я спілкуюся зі своїми колегами, і різні ситуації є. Хтось дотримується жорсткого карантину, хтось десь ще, можливо, в березні, в квітні дооформляв свої угоди, тому що ми розуміємо, що нерухомість фактично за день купити неможливо. Це є питання часу, можливо, навіть місяць-два. Тому це певний процес. Тому активність була та, яка була домовлена ще до карантину, тобто це лютий-березень місяць. І тому ми так само розуміємо і те, що ринок нерухомості є інертний, тому ці операції ще відбуваються. Щодо тенденцій, які будуть спостерігатися в майбутньому, і
зараз, тобто ми зараз розуміємо, що ми не є зараз в кризовій ситуації. Ми є просто в карантині на ринку нерухомості, як і інших галузях економіки, є пауза. І тому говорити про тенденції, які будуть з часом, можна, але не про ціни. Тому що в такій ситуації ми вперше. Навіть якщо порівнюючи ситуації з кризовими явищами 2008 і 2014 року, все одно ця ситуація є неординарна і нестандартна, не та, яка була в тих роках. Тобто тому проводити паралелі з тими кризами не варто. Це зовсім інше підґрунтя, і порівнювати той час 2008 і 2014 року – це трошки інше, так? Ну, в загальному так, тому що ми розуміємо, що 2008 рік – це була криза іпотечна, тобто був перегрів кредитного ринку, так? Тобто ми пам'ятаємо, як кредити надавалися всім, кому було вигідно, невигідно, кому всім роздавали кредити, і тому криза почалася з Сполучених Штатів Америки, і вона перенеслася на весь світ. В 2014 році вже зовсім інша була криза, пов'язана із політичною, з економічною ситуацією в країні, революція гідності, девальвація гривні, і це в свою чергу теж внесло корективи на ринок нерухомості. В даній ситуації ні ви, ні я, ні наші батьки не пам'ятають, щоб 2 місяці перебувати в карантині і без роботи, без активності. Тому зараз прогнозувати щодо цін все-таки це не варто. Ні я не є спеціалістом, ні навіть ті люди, які займаються аналітикою, я думаю, теж вони не можуть на 100% спрогнозувати, як це буде. Це доволі складно, насправді, так. Мене ще цікавить такий момент, чи, власне, ті люди, які мають певні заощадження, і вони все ж таки планували до карантину їх вкласти в певну нерухомість, так, чи їм варто зараз це робити? Чи все ж таки потрібно зачекати? І якщо варто робити, то в яку саме нерухомість потрібно вкладати? Щоб, насправді, можливо, не втратити ці гроші, які вони заощаджували довгий період. Дивіться, зараз якраз така ситуація, що можна розглядати, це є палка з двох кінців, так? Тобто у нас є покупець на ринку, є продавець. Покупець, як завжди, хоче купити найдешевше, і він, напевно, сьогодні теж взяв паузу, тому що вичікує, що що ціни впадуть. Продавець, звичайно, що хоче продати найдорожче. Завжди так є, чи це падаючий ринок, чи це зростаючий ринок. І тому ті люди, які мали бажання і необхідність купівлі нерухомості до карантину, в них ця необхідність зберігається. Просто зараз є відкладений попит, відкладена пропозиція. І от для того, щоб все-таки ми не війшли в кризу, а ми зараз ще в ній не знаходимося, щоб ми не війшли в глибоку кризу, потрібно людям пояснити і зрозуміти ситуацію, щоб ми не вернулися до кризових явищ, які, знову ж таки, нагадую, були в 2008-2014 році, коли, наприклад, продавець тримався своєї ціни, тому що 2008 рік, ми пам'ятаємо, що це був пік на ринку нерухомості щодо цін, і люди жили тими цінами. І ще довгі роки, бо я це пам'ятаю, як люди з плачами приходили, ви пам'ятаєте, скільки роздавалося кредитів банківських, люди з плачами приходили до нас і пояснили, що я хочу продати, мене кредит і так далі. Тобто сьогодні потрібно зрозуміти, що сьогодні краще продавцю, наприклад, трішки зменшити ціну, війти в ситуацію, зрозуміти ті обставини, які є сьогодні на ринку нерухомості, і продати нерухомість. Покупцю так само сьогодні варто, можливо, торгуватися, але в межах розумних, так, для того, щоб все-таки, бо процес купівлі-продажу – це є процес переговорів. Завжди люди торгуються, чи це вверх, чи це вниз. І тому сьогодні, щоб не було відкладеного попиту, потрібно, щоб все-таки ті транзакції відбувалися і надалі. Люди не трималися, продавці не трималися тих цін, які вони собі уявляють, що мені потрібно за ту ціну продати, я менше не віддам. Це приведе до того, що ми знову ввійдемо в глибоку кризу. Тому сьогодні, ну, порада моя, порада ріелторів, завжди в кризовій ситуації, в кризовій явищі потрібно купувати нерухомість. Можу навіть навести приклад. В Сполучених Штатах Америки після 2008 року була потужна компанія, започаткована урядом Сполучених Штатів, проте
де велася робота щодо роз'яснення і щодо вигоди купівлі нерухомості в ті часи. Тобто після кризові часи, тому що нерухомість впала суттєво тоді в ціні. Тобто йшла мова про те, щоб купувати нерухомість, будинки. Звичайно, що там все побудовано на іпотеці. І держава допомагала в тому, так? Тому і сьогодні, між іншим, я чув, в нас є такі заяви, анонсовані від нашого уряду, про те, що будуть іпотечні кредити дешеві, наскільки я чув, 10%. Якщо це таке буде, це буде суттєва підтримка держави для своїх громадян. Тоді можна говорити, що ринок нерухомості буде подалі активний і не війде в глибоку кризу. Якщо це буде, то це серйозний інструмент. Тому що ми знаємо і можемо, і я можу це підтвердити, що і ви це знаєте, про те, що все-таки ринок нерухомості – це є основа економіки. Це є лакмусовий папір економіки. Насправді, перед тим, як власне проводити цю розмову, ми провели таке невеличке опитування серед глядачів «Файного ранку», і одне із таких проблемних питань, яке доволі турбувало глядачів, стосовно продовження карантину. Так, люди бояться, що карантин буде продовжений, вони, наприклад, увійдуть в дольову участь, так, вкладуть певні кошти в будівництво певних житлових приміщень, а потім будівництво зупиниться, оскільки карантин потенційно може бути продовжений. Чи є така загроза насправді? Ну, звичайно, що тут, можливо, треба і думку тих спеціалістів, які займаються саме первинним ринком, але я можу сказати свою думку щодо цього питання, бо ми розуміємо, що є первинний ринок, там, де ви сказали, так, що це є дольова участь, і є вторинний ринок, тобто житло готове, те, яке має вже документи, яке можна придбати сьогодні. Первинний ринок – це є теж житло і має вигоди щодо купівлі цієї нерухомості, тому що можна собі розтермінувати платежі, так, на певний період, але і свої ризики. Звичайно, що наш Тернопіль – це не є якесь багатомільйонне місто велике, де є більше різних шахрайських методів і недобросовісних забудівників. Звичайно, що ми всіх знаємо особисто, так, і люди здебільшого теж десь собі взнають інформацію про того чи іншого забудівника, але ризики все ж таки є. Чому? Тому що все-таки навіть в цей самий карантин теж були зупинені будівельні майданчики. Люди не працювали, ці забудівники зупинилися. Зараз пішло відновлення, тому що є окрема постанова Кабінету міністрів про відновлення будівельних майданчиків. Але ми розуміємо про те, що цей сегмент ринку, всі будови фінансується з джерел 70% від громадян, тобто від дольовиків. 30%, ну приблизно я так говорю, 30% – це власні кошти самих забудівників. І тому в цьому є ризики тих будов, які десь зупинилися, які мають, можливо, масштаби великі, але десь не розраховують свої сили. Тому моя порада сьогодні, наприклад, тим громадянам нашим, тим людям, які все-таки бажають вкласти гроші в первинний ринок нерухомості, вкладати в ті майданчики, де вже є, де видно закінчення будівництва, які ближче до закінчення будівництва, які, можливо, вже мають навіть акт введення в експлуатацію, тобто вже на стадії завершення і документальних всіх оформлення всіх документів. Це важливо, насправді. Пане Анатолію, ще хочу вас запитати про таку річ. Зрештою, це теж турбувало наших глядачів. Чому така різниця між цінами на житло, наприклад, не говорю про Тернопіль і Київ, бо це, зрештою, зрозуміло, наприклад, у Тернополі і у Франківську? Від чого взагалі залежить ціноутворення? Ну, дивіться, це питання вже багато разів піднімається. Дійсно, Тернопіль є, якщо порівнювати наш західний регіон, там Івано-Франківськ, Рівне, Хмельницький, так, такі десь приблизно міста по кількості населення, як наше, то ми можемо говорити про багато причин, але основною причиною є те, що все-таки, як я вже говорив трішки раніше, я говорив, що первинний ринок і вторинний ринок взаємопов'язані між собою. Пов'язані тим, що ми розуміємо, що ринок первинної нерухомості чи ціни на ньому трішки дешевші, ніж на вторинному ринку. І як формуються ціни, ми повинні розуміти, чим більше
забудівників є в місті, тим буде сприятливіша, дешевша ціна для громадян. Угу. Так? Тому чим більша конкуренція, тим менша ціна. Ну, візьмемо, наприклад, цей самий Хмельницький, де на ринку первинному, мається на увазі серед забудівників, представлено до 100 будівельних компаній. Ви собі можете уявити, що це за цифра, як там будується. Лише в одному Хмельницькому, так. Це багато. От. А первинний ринок тягне за собою і вторинний ринок. Mm-hmm. Тому це десь взаємопов'язано. Звичайно, що Тернопіль можна інші причини наводити. Тернопіль має добре географічне становище, тому що тут десь він на перетині всіх ділових транспортних потоків і так далі. Mm-hmm. Тернопіль є все-таки десь більш-менш екологічно чистіше місто, ніж інші рівні, там Хмельницький, Івано-Франківськ. І ряд інших причин, зараз не буду на цьому зупинятися, mm-hmm. але приблизно в такому ракурсі можна розглядати це питання. Зрештою, всі ми знаємо, що перебуваємо ми в режимі карантину, і ми, наші гості, традиційно запитуємо про те, як вони проводять свій карантинний період. Зокрема, хочу у вас це запитати, як ви з сім'єю проводите карантинний період? Можливо, ви започаткували якийсь челендж, тому що зараз всі активно використовують соціальні мережі і своїм власним прикладом показують, що карантин насправді може бути ще й корисним. Так, це не тільки нудно. Ну, дійсно, коли почався карантин, а ми, між іншим, я як власник і директор своєї агенції, так, і разом з братом, ми вели, скажімо так, карантин, чи пішли на дистанційну роботу навіть швидше, ніж це була постанова Кабінету міністрів. Десь розуміли ситуацію. Ми, звичайно, не знали, наскільки це буде серйозно, не серйозно. Зараз, ви знаєте, багато полеміки, чи варто, не варто. Ми не будемо це вдаватися детальніше. Я не думав, що стільки буде часу, вже 47-й день сьогодні. Так, такий доволі довгий період. Так. Але ви знаєте, настільки швидко все пролетіло, і десь спочатку старалися ми працювати дистанційно своїми працівниками, пропонувати нерухомість. Нас фактично і зараз, чи до того була робота, ми живемо в цифровий час, так, тому що у нас є і свій YouTube-канал, Facebook-сторінка, і інші так, інструменти, з якими працювати. Тобто сьогодні це легше робити. Uh-huh. І ми продовжили працювати, але ми зрозуміли, що все-таки люди взяли паузу, і тому сьогодні особливо це на Заході, бо якщо все-таки подивитися карту щодо поширення коронавірусу, можна побачити, що наше правобережжя все-таки більше червоніше, так? Uh-huh. І десь тут люди, напевно, обережніші. Хоча, знову ж таки, кажу, це не є якимось вагомим чинником. Але ми дотримувались карантину щодо своєї агенції нерухомості, я говорю, і працювали дистанційно. Щодо сімейного питання, в мене діти, так, я вже більше вдома, і разом з ними ми собі так вирішили, почалося все з того, що на початку самого карантину я побачив в мережах інтернету такий челендж від Кріштіану Роналду про те, як він відбивав туалетним папером на нозі. Uh-huh. От. І собі попробував. І це в той час дитина моя зняла на відео. І так би собі щось започаткували такі челенджі. І от на сьогоднішній день ми разом з моєю донечкою вже створили 15 челенджів uh-huh. під хештегом «Я залишаюсь вдома». Син мій зараз полюбив поезію, читає теж вірші Тараса Шевченка. От, і навіть тепер, позавчора, він вивчив вірш «Думи мої думи» в лемківській обробці, тобто mm-hmm. лемківською говіркою. От, тому ми стараємося проводити все-таки на користь, вдома багато роботи, ну і не забуваємо, звичайно, що про роботу. Насправді, ваш приклад дійсно яскраво показує, що карантин – це зовсім, друзі, не нудно, його можна використовувати з користю. Ну і, звичайно, час з сім'єю проведений – це просто безцінний час. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні до нас завітали, що знайшли час. А нашим телеглядачам нагадаю, що у студії «Файного ранку» був директор агенції нерухомості «Яворина» Анатолій Венгернович. Ви ж, друзі, не перемикайтеся, «Файний ранок» продовжується. Далі вас чекають цікаві розмови, власне, «Файноранківців».